Вітаю вас на каналі Шпаргалки Інформатика. Сьогодні ми побудуємо таку симуляцію, коли у нас пішоходи рухаються тоді, коли горить зелений, і стоять, чекають на узбіччі, коли горить червоне світло пішоходного світлофору. А для того, щоб це стало можливе, нам треба розглянути, що таке логічні умови у Scratch, сенсори, а також розглянути блоки якщо то інакше, та цикл виконувати поки, щоб уже потім не повертатись до цього блоку команд керування, вивчення якого ми сьогодні завершимо. Але перед тим, як почати розбиратися зі скретчем, трішечки поморочу вам голову теорією, а теорія полягає в тому, що до цього моменту ми з вами розглядали лінійні алгоритми, коли у нас програма виконується пункт за пунктом і нічого більше не відбувається, тобто ось лінійний алгоритм, наші блоки, і вони виконуються один за одним. Далі ми розглянули циклічний блок, який дозволяє нашу програму запускати або певну кількість разів, або виконувати її безкінечно, ну, тобто поки нам не надоїсть або не зависне комп'ютер. Але в житті дуже мало випадків, коли задачу можна вирішити тільки за допомогою таких умов. Наприклад, всі ми знаємо з казок, що дуже часто виникає така ситуація: лицар виїжджає з міста, бачить камінюку, на якій написано: праворуч поїдеш, коня втратиш, ліворуч поїдеш, багатство знайдеш, прямо поїдеш, об камінюку гепнешся. Тобто битись об камінюку лицарю абсолютно не хочеться, тому і в більшості мовах програмування є спеціальний оператор або блок, якщо ми говоримо про Scratch, який має лише два виходи. От наш лицар, і він собі задає питання: прямо поїду, чи наліво поїду, чи направо поїду. І коли у нього виникає в голові відповідь «так» або «ні», відповідний напрямок він обирає і їде. Тобто у нього майже завжди є два варіанти, і у нас у житті теж постійно зустрічаються такі умови. Приведемо інший неказковий приклад. Коли ми збираємось на вулицю, ми виглядуємо у вікно і задаємо собі питання: дощ іде? Тобто знову питання. Причому питання ми формулюємо тут таким чином, що на нього відповідь тільки так або ні. Якщо так, ми беремо парасольку і пішли собі спокійно кудись на вихід. Отут у нас двері. Якщо ні, у нас виникає друге питання: а сонце світе? І якщо світе, відповідно, так і ні. Якщо світе сонце, ми беремо ще окуляри і знову йдемо на вихід. Якщо сонце не світе, окуляри нам не потрібні, і ми просто йдемо на вихід, тобто тут ми нічого додатково не робимо. Оцей ромбик можна назвати оператором вибору або логічної умови, і в залежності від того, яка відповідь буде на поставлене всередині запитання або якусь перевірку, буде залежати те, яка гілка алгоритму буде виконана. Причому ці умови можна ставити послідовно, вкладати одна в одну, формувати складені умови, тобто такі, які містять більше одного запитання. Але з цим ми будемо розбиратись по ходу вивчення блоків більш практично. Хоча, можливо, я і буду робити теоретичні якісь відступи. Тому запустимо наш Scratch, підемо зразу у блоки керування, і нам треба витягти декілька блоків для того, щоб їх просто для початку розглянути. От я взяв 4 блоки, які у нас тут залишились без розгляду з минулих уроків. І якщо уважно подивитись, то їх об'єднує одна особливість. От такий шестигранний виріз, в який можна вкладати те запитання, відповідь на яке буде шукати комп'ютер. Якщо поставлене тут запитання має відповідь «так» або дорівнює логічній істині, тоді виконуються блоки, які ми покладемо всередину. Якщо ж відповідь тут буде «ні», тоді будуть виконуватись блоки, які приєднані тут знизу. Це так звана коротка форма запису оператора, якщо, коли у нас нема другого варіанту. Ось повна форма запису, і коли у нас на поставлене тут запитання відповідь буде «так»
виконуються блоки, які ми вставимо у першу оцю дірку. Якщо ж відповідь буде ні, тоді виконаються оці блоки. Тобто в будь-якому випадку цей оператор може запустити наш алгоритм по двом шляхам. Коли виконається одна з внутрішніх гілок з блоків, які ми туди покладемо, продовжиться виконання блоків, які ми приєднали після цього оператору. Цей оператор взагалі простий. Він поставить нашу програму на паузу, допоки сформоване отут запитання не дасть йому відповідь «так». Тобто повинна виконатись якась умова для того, щоб програма пішла далі. Блок «повторити до» відрізняється за принципом роботи від усіх попередніх. І він буде виконуватись, поки у нас отут відповідь «ні». Тобто ми починаємо якусь роботу, наприклад, копаємо город. Прокопали грядку, задаємо питання, город скопано, відповідь «ні». Повторюємо копати грядки, поки отут не буде відповідь «так». Коли цей блок бачить, що у нас город вскопаний і відповідь «так», на це запитання продовжуються виконуватись блоки, які стоять за ним. Тобто фактично ми зараз розглянули всі блоки за виключенням групи, яка відноситься до клонів, але це зовсім інша історія. І зараз спробуємо застосувати деякі з них на практиці. Хоча перед цим потрібно з'ясувати, як формулюється питання і де взяти оці шестигранні блоки, які треба вставляти сюди. Знаходяться вони у нас у блоках датчики, ось вони, і у блоках оператори. Тобто оці шестигранні елементи з групи операторів і декілька шестигранних елементів з групи датчики можна комбінувати і підставляти ось у ці блоки, ставлячи питання в ході виконання програми. Все ж таки коротенькі приклади треба привести. Наприклад, блок торкається вказівника або межі перемикач. Залишу межі, поставлю осюди в цикл, візьму отут оператор руху на 10 кроків і клацну по блоку, щоб він виконався. Кіт у мене буде переміщуватись на 10 кроків, поки не торкнеться межі, потім програма зупиниться. Якщо ми поставимо отак, я візьму кота, нічого не відбувається. І не відбуватись буде воно до тих пір, поки я хвостиком, наприклад, не торкнусь межі. От я поставив на межі, запустив, він торкається межі, йде на 10 кроків, все. Рух закінчено, тому що тут відповідь ні. Ще які сенсори у нас тут є, тобто це сенсор або датчик перевірки того, торкається у нас об'єкт вказівника або краю екрану. Інший сенсор дозволяє перевірити, чи торкається наш об'єкт певного кольору. Кольор можна обирати за допомогою виставлення регуляторами або взяти піпетку. З цим блоком ми пограємось наступного разу. Ще є варіант «Колір торкається кольору». За допомогою цього блоку можна організувати реакції на взаємодію між спрайтами та фоном. Ну і відповідно у групі «Оператори» у нас є декілька блоків таких шестигранних. Перший перевіряє, чи одне значення більше другого. Другий перевіряє, чи одне значення менше другого. Звісно, це 50 стоїть для прикладу. Третій блок перевіряє, чи дорівнюються два значення, причому вони можуть бути як текстові, так і числові. І ще три блоки, які дозволяють нам об'єднувати дві логічні умови, а також перевертати відповідь на питання, яке сформулював блок, поставлений сюди. Тобто ми можемо складати з цих операторів умови будь-якої складності, поєднувати їх і таким чином керувати логікою роботи нашої програми. Зараз ми використаємо декілька з цих операторів для того, щоб трішечки вдосконалити програму світлофор, яку ми робили на минулих уроках. Я відкрию файл, який у мене колись був збережений, і пригадаємо цю симуляцію, в якій хлопці бігали через дорогу, коли горіло зелене світло, а
коли червоне, зупинялись. Так от мені хочеться зробити так, щоб вони не зупинялись на дорозі. Тобто мені треба зробити перевірку, задати питання таке, чи я стою на дорозі, і якщо стою, то відійти на узбіччя. Зупиню цю програму, видалю двох хлопчиків, тому що ми змінювати будемо одну програмку, а потім краще їх скопіюємо. До речі, ми тут не використали рухів, це ми теж поправимо. Ну і спробуємо додати транспорт. Трішечки пригадаємо наш алгоритм, тобто коли хлопчик отримує від світлофора команду «Йди», він може переміщуватись у випадкову позицію. Команда «Стій» зупиняє виконання цього скрипта, тобто він де стояв, там і зупинився. Так от нам потрібно перевірити, щоб він не стояв на дорозі, тобто кудись відійти. Будемо відходити в одну сторону, щоб не ускладнювати програму. Як визначити, що хлопець стоїть на дорозі? Давайте для цього візьмемо значення координат. До речі, це вже такий початок роботи зі змінними, але ми в це заглиблюватись не будемо. Нас цікавить значення координати Y, і якщо ми подивимось, то у нас нижній край дороги – мінус 76, а верхній край дороги будемо вважати 5. Мінус 76 і 5. Тобто, якщо хлопчик стоїть між цими координатами, він стоїть на дорозі. І йому треба перебігти у координату зі значенням Y 5. Візьмемо значення Y, щоб воно у нас тут було. До речі, воно нам потрібне аж два рази. Йдемо в керування і візьмемо спрощений блок, якщо то. Тобто, якщо хлопчик стоїть на дорозі, тобто запитання, хлопчик стоїть на дорозі, тоді нам треба відійти. Якщо ж він зупинився десь там між будинками або на цій частині узбіччя, ми його не чіпаємо, хай собі стоїть. Йдемо в оператори. І нам треба перевірити дві умови. У нас значення Y повинно бути більше, ніж мінус 75. І одночасно воно повинно бути менше, ніж 5. Тобто мені потрібно дві такі умови, які я повинен ще якось об'єднати. Виконаю об'єднання отаким блоком «і», тобто він буде давати відповідь «так», якщо і одне запитання, і друге дають відповідь «так». Про роботу операторів «і» та «або» ми з вами ще будемо говорити і не раз. Підставлю це значення у блок «якщо», поставлю його на місце і всередині блоку зміню значення координати «y» цього персонажу на 5. Тобто задам координаті «y» значення 5. Ось сюди на узбіччя він у мене з дороги втече. Спробуємо подивитись, як це працює. Ось він стоїть на дорозі. Я клацаю по оператору «якщо». І він у мене збіг сюди. Якщо я поставлю його тут, клацаю, він не змінює позицію. Якщо поставлю отут знизу, також все відпрацьовує. Тобто отут відповідь формується «ні», тому що от поточна координата мінус 93, якщо запитати, мінус 93 не більше, ніж мінус 75, тому тут буде «ні», а значить оця загальна відповідь буде «ні», тому блок всередині не виконується. І тут я ще хочу, щоб вони трішки нервувались, поки ждуть зеленого. Тобто, після того, як вони відскочили на узбіччя або просто стоять там, чекають, поки проїде транспорт, хай він повторює тут 10 разів зміну костюму. От таким чином це буде відбуватись. Ну, мабуть, ще треба вставити паузу, щоб воно було не так швидко. Ось сюди я поставлю паузу 0,3 секунди. Запускаємо. Він там стоїть, танцює, бо пауза. Зупинився. Знову чекає зеленого світла. Щось тут не так. Зробимо тут 3 рази, тому що щось у нас тут з паузами не те. Поставлю я оцей цикл усередину. Хай він нервується всередині. Подивимось, як так буде відпрацьовувати. Так, постежив я за хлопцем деякий час. Ну, на дорозі він все рівно інколи зупиняється, скоріш за все, це підглючує сам скреч, тому що координати відпрацьовують вірно, і щось тут у нас не так. Але зупинився він цього раз, тому вважаємо, що то вже його проблема. Тепер додамо сюди автомобіль, і автомобіль буде виконувати теж команди по блокам отримання повідомлень, причому робити це навпаки. Коли отримає від цього світлофора «стій», він поїде, коли отримає «йди», він зупиниться. Додамо сюди ще автомобіль.
Ось візьмемо такий зелененький, поставимо його на дорогу. От сюди поставимо, запам'ятаємо координату Х автомобіля, ось мінус 211, хай він звідси виїжджає. Для автомобіля беремо два блоки, коли я отримую повідомлення, відповідно йди і стій. Коли я отримую йди, мій автомобіль буде рухатись, поставлю його отут, запам'ятаю позицію по іксу, мінус 160. І я буду повторювати оцей цикл, поки не торкнусь краю. Я беру сенсор, торкається межі, якщо не торкається, то рухається 10 кроків. Хай буде воно так от, давайте перевіримо, він поїхав. Далі, коли він доїхав до кінця дороги, мені потрібно, щоб він звідси щез, а тут виїхав. Тобто просто змінимо йому координату Х на мінус 160. Не будемо дуже заморочуватись з анімацією. І потім він почне їхати знову, якщо отримає команду «Іди». Так, тут я, звісно, помилився. Це команда «Іди» стосується людей. А машина в цей момент у нас буде стояти. А от коли вона почує від цього світлофора «Іди», вона повинна зупинитись. Подивимось, що ми тут робили на стій. Ми просто виконували зупинити інші скрипти спрайту. Йдемо у блоки керування, беремо зупинити інші скрипти цього спрайту і спробуємо запустити, подивитись, що вийде. Хлопчик біга, хлопчик стоїть, машина їде. Інколи вони рухаються одночасно. Але зазвичай все нормально. Давайте зробимо машині отут переміститись на 5 кроків, щоб вона повільніше рухалась. І запустимо ще раз. Вимкнемо оці значення координат, щоб вони нас не дратували. Це координата у хлопчика і у автомобіля. Так, запускаємо. І хлопчик на дорозі зупинився, і авто. Ну, а в цілому воно відпрацьовує. Зараз ми додамо декілька хлопців, дублюємо ці спрайти. Звісно, можна зробити, щоб машина розверталась, але це зараз не наша задача. Все в більшості рухається, тобто десь з отими паузами, з отою зміною костюмів у нас щось відбувається. Якісь затримки, що деякі хлопці слухняно стоять, а деякі пробують бігати через дорогу. Врешті-решт у нас вийшла непогана така анімація, яку можна показувати на уроках безпеки життєдіяльності і питати у дітей, як треба поводитись біля світлофора. Сподіваюсь, основи використання блоків з умовою ви сьогодні зрозуміли. Ми ще будемо повертатись до їх розгляду не один раз, тому щоб не пропустити наступні уроки, просто підпишіться. А зараз будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі «Шпаргалка інформатика».